Вітання, це наші люди всюди. Це четвертий випуск, і я просто зараз буду підключати мою Марічку для того, щоб ми могли сьогодні з нею поговорити про перебування у Данії. Зараз, коли почнемо спілкування. Дуже чекаю Марічку, я її дуже давно не бачила і скучила. Раніше ми часто бачилися. Бузя, привіт! Я намагалася згадати, скільки ми з тобою не бачились вже, як давно. Давно? Ой, я навіть не знаю. Ну, давно. Напевно, ще з березня, з початку березня десь так. Слухай, це скоро рік буде. Скоро рік буде. Я кожен раз думаю, знаєш, що ніби як вчора, дуже швидко біжить час. А насправді час ніфіга не швидко біжить. Може, в якихось там, знаєш, певних моментах і біжить, а так то не дуже. Тобі швидко час проминув чи ні? Скажи. Кажу по правді не дуже. Не дуже швидко. Швидко, тому що всякого бувало, знаєш, і особливо на початку все тягнулося страшенно довго. Ну, але зараз хочеться, щоб він таки трошки швидше біг. Щоб швидше було те, чого ти чекаєш найбільше, правильно? Так воно завжди в очікуванні. Скажи мені, будь ласка, давай спочатку, я тебе люблю. Привіт! Це моя Марічка. Марічка знаходиться в Данії. Нагадай, будь ласка, місто, як називається? Місто називається Рандерс. Це невеличке місто, таке на 65 тисяч жителів. Угу. Ти там знаходишся з самого початку. Це вже скільки десь? Рахувала по місяцям скільки? Чи краще не згадувати навіть? Якщо... Ну, з квітня. З квітня місяця ти там знаходишся. Ну, розкажи, дорогенька моя, як відбулася твоя адаптація? Напевно, як у всіх, не дуже просто вона відбулася. Здається, що я ще до сих пір, знаєш, адаптовуюся по нинішній день. Ну, важко було. Насправді важко було, в першу чергу, тому що, незалежно від того, що це Європа, тотально ми дуже далекі один від одного. Тобто, в чому різниця? Що ти для себе зауважила? Що тобі дивно, можливо, було? Ти раніше була в Данії? Давай так. Ніколи. І я не була ніколи. Навіть, кажучи, не хотіла. Ну, не планувала, так. Так, але в чому різниця? Навіть в гуморі, розумієш? Тобто в них такий гумор досить чорний і досить жорстокий. Тобто, а ти... смішний? Хоч смішний? Чи... Ну, ти знаєш, треба подумати інколи, чи варто над цим сміятися, чи не дуже. Ну, тобто для мене деякі речі насправді в гуморі навіть є неприпустимі. Тобто я на такі теми навіть би не жартувала. І ні, нас в Україні на такі теми також можуть, звичайно. У нас теж є чорний гумор, це нормально, так. Але тут він просто, мені здається, ну не знаю, його просто забагато, мабуть. Ну і в житті вони зовсім не такі, як ми. Вони поможуть. Запропонують допомогу, вони такі щирі, відверті, але тут така велика собака зарита. Вони це роблять тільки, можливо, або щоб карма потім, знаєш, працювала гарно, тобто не від щирого такого серця. Не всі, я не скажу, що там такі всі. Ну, але ці люди, які мені зустрічалися переважно. Або вони це роблять до того моменту, поки поки їм це зручно. Тобто, коли їм це перестає бути зручно, вони так в холодну просто, скажімо так, відморожуються. Можуть так зникнути, так? Зникнути, і це для них абсолютно не проблема. І, ну, не знаю, якісь більш вони черстві люди, мені здається. В нас люди такі більш щирі, відверті. Якщо ти допомагаєш, то ти вже допомагаєш, так. Допомагаєш, і ти справді цього хочеш. Тобто, якщо ти не хочеш допомагати, ти справді в цій людині, я не можу, так? Або знайдеш причину, щоб цього не робити. Так. А тут це якось все так не по-справжньому, знаєш. Угу. Це мене трошки розчарувало, насправді. Хоча, якщо говорити про владу, як вони допомагають нам тут, українцям, адаптовуватися, інтеграція, так, справді, тут все працює. В матеріальному плані вони допомагають дуже українцям. Знайти роботу допомагають українцям, знайти житло допомагають, все допомагають. Але на державному рівні, так? Так, на державному рівні.
Але тут є велика умова. Тобто, якщо ти хочеш проживати в цій країні, якщо ти хочеш, щоб тобі допомагала держава, тут не комуни, тут комуни є в кожному місті окремі, вони відповідають за конкретно це місто і за конкретно тих людей, які проживають в цьому місті, то ти мусиш підписати контракт. В контракті є певні умови, і чітко яких ти маєш дотримуватися. Тобто, ну, відповідно, ти маєш бути хорошим громадянином, відповідальним. Ти маєш обов'язково знайти собі роботу, і в першу чергу ти маєш вивчати датський язик. Не язик, перепрошую, Нічого. мову. Для того, щоб так як вони запевняють, звичайно, інтегруватися, але вони швидше всього дають тобі зрозуміти, що таким чином ти знайдеш собі кращу роботу, тобі буде краще жити, в тебе будуть кращі умови, якщо ти будеш знати датську мову. Скажи мені, ти їхала, я так розумію, без знання датської мови? Ну, принаймні, ти ніколи не казала, що ти, от я теж не пам'ятаю, ти би сказала просто. І ну, і пройшов час, як тобі здається? Мені видається, що це дуже складна мова. Я думала до цього, що німецька мова складна. І Тепер я я так думаю. зрозуміла, що я дуже Ні? помилялася, Та ти що? дуже сильно помилялася. Датська мова надзвичайно складна, і я тобі скажу так, що деякі слова в них не те, що вимовляти, про них думати важко, Ти розумієш? що? Особливо, ну, нам не те, що нам українцям, мені вони самі навіть про це кажуть, що їхня мова справді є дуже складна. І для того, щоб її вивчити, купа правил існує. Коли ти йдеш, ну, я відвідувала уроки датської, ходила в школу, і коли я запитую викладача, чому саме так, вона на мене дивиться і каже: не потрібно запитувати, просто потрібно вчити. І все Я не знаю відповіді на це запитання, мабуть, знаєш. реально, вона так і каже: я не можу дати вам відповідь на це запитання, але просто це треба вивчити, і повірте, коли ви будете це практикувати, ви звикнете. Я кажу: Просто так. чудово, прекрасно. Ксюша Ось. пише, наша Марічка, привіт, рада тебе чути. Ой, привіт, Ксюшка, привіт! Боже, я така щаслива, така якби трошки Бачиш? знову потрапила. Як вдома побувала, скажи, так? І я щаслива. А ти на кухні зараз сидиш чи ні? Ні, я насправді зараз я поїхала з мамою на роботу. У мене мама працює в садочку, в клінінговій сфері, і я поїхала їй трошки допомогти, тому що тут сьогодні були якісь збори, і дуже пізно вони закінчилися. А я, знаєш, за маму піклуюся, не хотіла, щоб вона пізно закінчувала свою роботу. Ми поїхали сюди, і я вже думаю, залишуся тут, бо у мене вдома не дадуть мені поговорити То спокійно. ти зразу скажи, скільки ти маєш часу, щоб ми з тобою розраховували. Трошки маєш часу? Трошки маю, так. Добре, якщо що, це? От, бач, Катюша тобі пише, давай вертайся, вже скучаємо. Привіт! Ой, Бачиш? я в радості. Та я вже планую все на весну. Думаю, вже шлях би мене трапив, щоб мене Ні, скинути. тебе не треба. Шлях хай трапить, сама знаєш кого, Путіна, я Так. можу сказати це. Тебе не треба, ти знаєш свій шлях, ти маєш куди вернутися. Скажи мені, будь ласка, ну ти пішла на ці курси. Ці курси мови, вони безкоштовні для українців, чи Вони вони без безкоштовні? якраз тому і безкоштовні, тому що комуна в цьому плані також допомагає українцям краще адаптуватися і інтегруватися. Тобто вони так заохочують українців вивчати датську мову. Ну, я тобі скажу так: не всі хочуть цього, тому що, по-перше, от я для себе особисто не дуже бачу в цьому ніякого сенсу. Я перестала відвідувати ці курси. По-перше, мені було дуже важко. Я працювала на двох роботах, плюс дитина, сім'я, і мені в школу малого відправити на 8 годину в школу свою йти, там відбути 3 години, потім ще домашнє завдання. Загалом, для чого, якщо я тут не хочу і не планую залишатися, я хочу повертатися додому. Тобто я тут спілкуюся англійською. Більшість датців і датчан, вони спілкуються англійською, тому, в принципі, мені в роботі немає ніяких перепон в спілкуванні. І для чого мені вчити? Та, щоб щось там розуміти, я почав якісь базиси, якісь тезиси, щось таке, я розумію. Але так, щоб зараз сидіти, тим паче вона мене сильно нервує, зізнаюся Ну, тобі, чесно. як є, це нормально, так. А скажи мені, будь ласка, тобто на побутовому рівні спілкуватися,
піти в магазин, чи там поспілкуватися з лікарем, чи влаштуватись на роботу, тобі базової англійської мови вистачає? Чи в тебе такий суттєвий рівень володіння англійською мовою? Я вільно спілкуюся англійською, але для того, щоб взагалі влаштуватися на роботу, базового рівня достатньо абсолютно. Тобто вони тебе підлаштують. Якщо ти зрозумієш, що тобі потрібно робити, я думаю, проблем абсолютно не буде. Якщо йти до лікаря, певні нюанси є, тому що я була трішечки в шоці. Тут більшість касирів, людей з магазину, десь якихось в таких комерційних точках більше володіють англійською, ніж лікарі. Це для мене був перший такий, знаєш, трішки шок. Вони можуть спілкуватися, але, звичайно, вони тобі не зможуть пояснити те, що вони хочуть тобі сказати. На лікарській, скажімо так, мові, і більш доступній тобі, відповідно, щоб ти теж це зрозумів. Але тут можна замовляти перекладача, якщо ти йдеш до лікаря. Єдине, що це платна послуга? Ні, це теж безкоштовно, але єдине, що правда, вони не завжди присутні, не завжди до них можна достукатися, не завжди до них можна додзвонитися. Ось, і вони не присутні в самого лікаря, тобто це все відбувається через телефон. Вони телефонують, слухає перекладач, що лікар каже, і перекладає тобі. Угу. Ось так це відбувається. Тобто є свої певні нюанси. Скажи мені, ти з сином і з мамою. Син пішов в школу. В тебе це школа на датській мові? Так. Сестра, їй 12. Ну, розкажи, так, за школу. Спочатку це було важко. Це було дуже важко. Ні, з самого початку, коли ми сюди приїхали, зробили для нас, українців, українських дітей, клас один для всіх, для всієї вікової категорії, там від першого класу і до там шостого класу. Чи багато дітей було зразу, скажи, чи це великий був клас? Ні, я тобі скажу, взагалі дуже мало. 6-10 там небагато, абсолютно. І вони зробили таку теж певний адаптаційний крок для дітей, щоб трошки звикли до школи, їм розповідали, що їх чекає в майбутньому. Вчителька в них була україномовна, наша українка. І це вони провчилися так, можливо, 2-3 місяці перших. Потім їх порозпреділяли в різні школи. Тобто моя сестра залишилася в цій самій школі, де вона була від першого дня. Ми в іншу школу. Аналізувавши, що в мене дуже активна дитина, і йому буде краще вчитися в школі з напрямком більш спортивного плану. Тобто в них там в коридорах зроблені такі якби ігрові майданчики, майданчики для змагань, де вони можуть бігати абсолютно вільно на перервах. Їм і ніхто не каже, де стільки станьте і не бігайте. Так, там можна і наклазити. Тобто в них навіть, як це називається правильно, для скалолазання зробили. Як швидка стінка, щось таке. Це в коридорах, тобто вони можуть вільно випускати свою, вивільняти свою енергію. Клас. І ніхто нічого не буде казати. Тобто це нормально, вони зрозуміли, що так буде краще. У мене дитина, знає, на уроках, і він не може спокійно. Але навчання тут кардинально відміняється від нашого, абсолютно. Як сказати, і що нашим дітям сподобалося найбільше, це те, що вчителі сказали, що на першому плані в нас це безпека та щастя дітей, а вже на другому навчання. Ти мені колись сказала, що на першому місці, ми з тобою теж розмовляли, ти сказала, на першому місці щастя. Я тоді ледь не розплакалася. Це якесь таке, знаєш, ну особливо зараз, коли я напружені, певне, це з розряду ми і хіппі, знаєш, вічно щасливі люди, квіти, сонце, красота, ніхто нікуди не поспішає. Ну і ми зараз напружені, це зрозуміло, ну, з цих причин всіх. І ти сказала, думаю, блін, як це класно для психіки, це прекрасно. Тому що людина, розумна людина, вона все одно вивчиться, вона вивчить все, що їй треба буде по життю. Людина, скажімо так, з іншими здібностями, вона все одно там займе якусь свою нішу по життю і не пропаде. Але бути щасливим – це дуже важливо, тому що нещасна людина, скільки б вона не мала досягнень, вона ніколи ними не втішиться і не зможе насолодитися, вона буде нещасна по життю. От коли ти сказала, що на першому, ну, безпека – це само собою, це дуже круто. Безпека і щастя, ну, це капець. Питання, на яке ти, напевно, скажеш, да. Дітям подобається таке навчання? Дітям дуже подобається. В першу чергу, моєму сину дуже подобається. У них, розумієш,
в них є, звичайно, серйозні речі, вони дуже сильно вивчають датську мову, знову ж таки. В них багато, так як в нас, української мови, але в нас значно менше чомусь української мови, ніж в них датської. В них в день може бути по 3 уроки тільки датської. А в нас не щодня ж. Ну, це правда, так. В нас не щодня уроки, так. Не щодня. Ну, звичайні такі уроки, математика і таке решта, фізкультура. Але що вони ще роблять, що мені подобається, це те, що вони завжди чимось зацікавлюють і розвантажують діток. Тобто вони можуть на уроках десь колись подивитися мультик, подивитися щось цікаве, випити чаю з печеньками. Тобто в них якісь теплі відбуваються дні. І ще вони роблять тиждень, наприклад, або два, в них спорт тільки біг, потім 2 тижні в них бадмінтон, вони відводять дітей в спеціальний корт, де можна грати в бадмінтон, потім, ну і так постійно в них, тобто цілий рік щомісячно щось відбувається з якимись активітетами. Дітям дуже цікаво. Моєму малому дуже подобається. От єдине, що в мене в сестри справді виникли трошки питання соціального характеру. Їй не подобається датська сутність, скажімо так. Вона не знайшла серед датців нікого собі з друзів, тобто вона не хоче з ними спілкуватися, вона не хоче з ними проводити. Вона хоче назад, вона думає, якомога швидше повернутися, і тому, можливо, я так розумію, що сестричка, їй 12, це ще підлітковий вік, ну їм важко, підліткам, в принципі, важко. І ми ще, знаєш, попали, як то кажуть, в такий період, ми з мамою жартуємо, ми приїхали сюди, сестра була дитиною, а стала тут підлітком. От таким конкретним, таким, знаєш, ух, таким характером. Як книжка пише, так. Так, от все прям по поличкам. Ну і справді, і з рахунок цього є певні питання. Вона навіть каже, що хоче переводитися в іншу школу за рахунок цього, тому що їй не подобається клас. А ще причина в тому, що вона 12, їй 12, вона в 6 класі. А дітки в її класі, вони від 13 і трошки старші. Тобто, то там 15, їй не дуже 15. Комфортно. Вона відчуває різницю цю, певно, так? Відчуває, і добре, що є ще просто, то в інших класах також українські дітки, в принципі, так само, як і в школі в мову трошки малого, ти пропала, мого Романа. В одному класі щось трошки зависає. Я тебе чую уривочками. Я сподіваюся, зараз налагодиться. Це таке може бути в нас зі зв'язком, бо тільки нам включили світло. От зараз ти зависла в мене. Чи ти мене бачиш, чи ні? Хоч на красивому кадрі зависла, це вже добре. Серйозно, я у себе не на ту. Ні, в мене на красивому ти зависла в кадрі. Ми з тобою, то, що я чула чітко, що 12, а в класі, де сестричка твоя, то там дітки 13 і 15 років. В такому віковому проміжку я тобі хочу сказати, що ну це суттєва різниця. Це для нас там з тобою, там, припустимо, 23-25 років, то це таке нормал. А от 12-15 – це суттєва різниця якраз для них. Це такий період дуже інтенсивного росту і гормонального сплеску, давай так говорити. Це ж зовсім інше, ніж 12 років. Тому вона це гостро відчуває. Гостро. А є можливість перейти в інший клас, де є українські дітки, ти казала, з українських дітей, і якраз підвез зв'язок. Так. Я якраз хотіла сказати, що конкретно з українськими дітьми класів немає. І всіх українських дітей порозформовували в датські класи для того, щоб вони також відповідно інтегрувалися. Але в кожному класі, ну, приблизно двоє, максимум двоє дітей. Один-двоє україномовних. Всі решта, взагалі-то інтернаціональні. Ти знаєш, тут не всі датчани, тому що тут багато є інших національностей, і тому вони якось вони звикли до того, що це не тільки датці, в них є спеціальний підхід до дітей. Тобто, збоку
школи, з боку навчання, мені справді все подобається. Єдине, що можливо, я як заядла трошки така мама, знаєш, мені здається, що я би трошки більше натиснула, можливо, на навчання, трошки більше би десь на науку. Бо те, що ми зараз проходимо в українській школі, тому що ми паралельно проходимо і українську програму також. І це дуже велика різниця, розумієш? Тобто, ну, в мене дитина вже в другому класі множення ділення проходить, розумієш? А тут, якби, ну, трошки не так. Трошки в нас більш так насиченіша програма. Але в нас ні слова про щастя нема. Абсолютно ніякого, розумієш? Тут... Правда. А скажи мені, будь ласка, бо це дуже, ну, це важливе рішення і це важке рішення. І ти його прийняла. Син твій навчається і в датській школі, і в українській. Це не завелика нагрузка, скажи мені. Як йому іде? Йому легко дається? Тому що це все ж таки дві шкільні програми, як не крути. Так, Юля, я на нього не давлю. Я ну, розумію, що ти молодець. Що дитині буде мені важко, а дитині на дві програми тягнути, звичайно, йому важко. Коли він приходить зі школи, він каже: мамі, я не можу, я втомлений. Звичайно, я не буду казати ні, сідай. Ні, математику. Ні, ні, ми багато пропускали. Я не скажу, що ми дуже відповідально сидимо і вчимо. Ні, це не так, що ми кожного дня проходимо якісь певні відрізки по програмі. Коли дійсно, коли є бажання, коли маємо час, ну і звичайно, я також, ми намагаємося це робити, але це не відбувається якісно. Це однозначно. Я просто підтримую для того, щоб в мене дитина знала читати, пам'ятала писати, пам'ятала як приклади деякі, розв'язувати правила там, так, деякі. Ну і ми намагаємося виконувати там авдіювання, якісь контрольні, так, щоб просто йти по програмі. Ми ж плануємо повертатися, я хочу, щоб він трошки щось пам'ятав. Я просто переживаю, взагалі забуде, як читати на українській. Та ні, не забуде, ти що? Якщо він в тебе зараз на датській читає, адаптувався, і навчання, що на датській мові відбувається, то я думаю, що рідну мову він точно не забуде, тим більше, що ви ж спілкуєтеся в неї, він все одно її чує. Неможливо забути. Це треба, знаєш, зовсім попасти серед людей, які не говорять українською, тоді можливо, знаєш, і то роки приходять. Скажи мені з технічної сторони, тому що я зіштовхнулася, і багато людей говорять, дехто не лишив дітей в українських школах, інститутах, через те, що заклади не йшли на зустріч. Вони казали, забирайте документи, що паралельне навчання у двох школах неможливе. Я так розумію, що ваша школа пішла на зустріч, бо просто не забирали з української школи документи, так, якось оформили, що ви їдете, але ви лишилися в класі. Ну, вичислитися в класі. Яким чином роздає якісь роботи? Через інтернет? Через інтернет, через онлайн. Так само, в принципі, в мене і сестра робить. Тобто ми просто домовилися з вчителькою, що ми будемо займатися онлайн, ми будемо проходити програму, і ми будемо просто у відповідний термін здавати всі роботи, які необхідні від нас. Це звичайно, все індивідуально. Так. Так, ну в другому класі там, напевно, менше контрольних все ж таки, а сестра пропадає чуть-чуть, і я, напевно, в тебе пропаде. Скажи, сестра в українському в шостому класі, в нашому в шостому вона знаходиться. Сестра і... в шостому і тут, а от малий в мене в другому класі в Україні, а тут в першому. Угу, отак от вийшло. А сестра так само паралельно в двох школах вчиться? Вона так. Повинна бути присутня на онлайн-заняттях? В українській школі, так. Так, так. Вона теж це робить не щодня, але на деяких відповідних уроках вона мусить бути присутня. Ну і відповідно також в шостому класі трошки більше контрольних робіт і більше якихось інших робіт, тому в неї трошки більше де навантаження в цьому плані, але вона пише, вона в мене умнічка, вона сідає, вона все, що треба, вона все робить. Ну, і, звісно, ми трошки допомагаємо в цьому плані, тому що розуміємо, що ну, неможливо просто це самі стягнути, неможливо це просто сісти і зробити одні однісінькі. Тому... Це важко. А в датській школі задають домашні завдання? Ні. Тільки в деяких моментах, якщо це датська. Якщо це датська мова, вони можуть дати якісь там невеличкі завдання, по прикладу, там напиши короткий твір про там сім'ю, або про твій день, або що тобі подобається, або там якісь тести зробити, або якісь інтерактивчики зробити. Але так, щоб
прочитати параграфи, зробити задачі. Ні, такого немає. Тут домашніх завдань таких немає. Чи потрібно було щось специфічне, щоб влаштуватися в школу? Що я маю на увазі? В ряд країн вимагають повного спектра прививок і додають ще свої. Ну, це в основному це прививки, все ж таки, тому що якісь основні такі документи по класиці, як то свідоцтво про народження, не знаю, там довідку з місця прописки, це таке ясно все. А от по прививкам саме були у вас якісь питання? Данія щось вимагає мати чи ні? При поступленні в школу? Тут в школах абсолютно ні, але перед тим, як ми йшли в школу, ми відвідували сімейного лікаря. І, в Данії? Так. В Данії? Дані. І вона чітко запитувала, які прививки в нас присутні, які вакцини в нас є. І просто по плану розписала, що в майбутньому нам буде потрібно, що, і звичайно, коли це буде потрібно, щоб ми записали, щоб ми це зробили. Але так, щоб школа прямо нам казала, що нам потрібно від вас, то взагалі нічого не було. Тобто від нас нічого не вимагали, нас як розподілили по школам. Від того дня просто діти ходять в школу спокійно. У мене дитина навіть сама на автобусі їздить. Знаєш, я спочатку так панікувала на рахунок. Я собі думаю, я б теж переживала. Це незвично дуже для нас. Та це просто незвично. Знаєш, він маленький і менше. Я собі думаю, 8 років. На той момент йому ще 7 тільки було. Розумієш, я собі думаю, як він буде їздити? І вони дали проїзний дитині, проїзний квиток. Карту. Угу. Я кажу, а батькам не дають? А вони мені кажуть, ні, дитина буде сама їздити. Я кажу, як? 7 років, як сама їздити. Плюс я не скажу, що це далеко, але це 10-12 хвилин треба проїхати на автобусі. Тобто декілька. Ну, та є куди все одно. Це шкільний автобус, ти маєш на увазі, чи це не шкільний автобус? Це громадський звичайний автобус. Тобто дитина сама йде на зупинку, заходить, пред'являє проїзний квиток. В них там є спеціальні індикатори, які ти прикладаєш, він зчитав інформацію, і ти проходиш собі далі. І ти чітко знаєш, на якій зупинці тобі потрібно вийти. Перед тим не забудьте нажати кнопку «Стоп», бо якщо ти не натиснеш... Я напружилась дуже. Я би переживала дуже. Скажи мені чесно, ти перші дні не їздила з ним? Їздила. Звичайно, я б їздила. Ну, блін, ну це моя дитина. З ним, напевно, ти розумієш? Тому що я мусила, я хотіла бути впевнена, що дійсно дитина запам'ятає. Ну і плюс, ну ми ж мами. Ну і плюс мови, чекай. По-перше, ну так, по-перше, він маленький, ти мама, це ясно. І нове місто, вам не знайоме місто. Ну і плюс інша мова. Там, якщо ми тут можемо спитати, і то не завжди скажуть тобі, знаєш, і твої куди проїхати, бо теж ж не всі шарять, розумієш, яку сторону, що їде. А там ще й на незнайомій мові. Але я думаю, що він, напевно, менше за тебе переживав, правда? Я думаю, що він більше... Далі, він в мене золото, я тобі скажу. Зараз вже ніяких проблем немає, тобто зараз вже дійшло до того, що він може навіть повернутися додому з школи також сам. Тобто я переважно за ним їжджу, тому що він в мене ходить. У нас це називається група, але тут це клуб для дітей, теж різних вікових категорій, тобто там і першачки, і трошки старші дітки. Якщо батьки працюють відповідно до 5-ї години, вони мають де перебувати. Я тобі скажу, клуб дуже крутий, в мене дитина в шоці, тому що там є плейстейшени, там є комп'ютери, там є планшет, ну, в общем, все. І він йде туди на групу, тому я його переважно забираю, оскільки з групи не дуже хочуть відпускати дітей без нагляду. Але бувають моменти, коли я не встигаю, він мені телефонує, каже, я можу приїхати сам. І він дає слухавку, наприклад, доглядачу, і я пояснюю, що так, він може поїхати, і він собі йде спокійно на автобус. Тобто до автобусу також треба дійти на зупинку, проїхати, і з зупинки прийти додому. Тобто дитина доросла вже встала. Ти розумієш? Чесно тобі зізнатися, напевно, якби... Якби це відбувалося в Україні, напевно, я би так і по нинішній день я би його возила, відводила і переживала би це. А тут просто в мене не було вибору. Розумієш? Мене просто, скажімо так, життя спіткало, тому що в мене не було часу вдосталь його відвести, привезти. І я просто вже довірилася йому, скажімо, цьому страшенно переживала перший день. Я була з ним на телефоні, добре, що в нього є мобільний. І мені в цьому плані було легше, тому що я завжди казала, приїдеш – подзвони, прийдеш в школу – подзвони, перевдягнешся – подзвони. І він мені дзвонив, і таким планом ми от якось звикли
до цього. Я тобі хочу сказати, ну, по-перше, ви обоє великі молодці, ви це зробили. Це важко. По-друге, ти зараз смієшся, приїдь, позвони. Ти думаєш, тут інакше? Ну, все одно мама, яка відправляє дитину в перший, другий клас, дитина маленька. Ти ж знаєш, що ми дуже наших дітей любимо, ми про них дбаємо. Там в силу безліч обставин, в самий найкращий час ми все одно кажемо, перезвони. Ну, я так казала, в мене вже доросла дитина. Ну, це правда, я не буду казати, що мені було пофіг. Ні, не було. І переживала, чи поїла, чи не поїла, чи все добре, чи не все добре. Їжа в школах платна чи безплатна, між іншим, скажи, годують їх там? Це? Немає їжі? Немає їжі. Єдине, що, дивись, вони приходять зранку, можливий сніданок у вигляді пластівців з молоком. Але таке, як обіди, такого немає. Тобто навіть якщо дитина йде в цей клуб, на групу, немає обіду взагалі в школах. Ну, для мене прийнято, немає. В Данії немає шкільних обідів. А з собою? З собою тоді от давати? Я з собою, так. Я складаю сестрі і сину ланчбокси. Тобто я ставлю там їм якісь сендвічі, якісь бутерброди, плюс фрукти там якісь. Ну, я так пакую, щоб вони дійсно щось там поїли, розумієш? Горішки, якісь ягоди, пюрешки. Вони люблять їсти, так. Так, ну, але, бо я дійсно переживаю, дитина без обіду залишається, розумієш? Він потім приходить додому, він потім їсть, але це вже вечеря. І для мене був реальний шок, що дійсно немає обідів, що вони не годують дітей. Але вони тут дуже стежать, що ти ставиш у ланчбокс до дитини. Які вимоги? Значить, є вимоги, так? Є вимоги. Не можна давати солодкого. Не можна. Не можна. Не можна якихось кексиків, не можна якихось тортиків, тобто в них тут менше солодкого, менше якихось некорисних речей за здорове харчування. Якщо хліб, то чорний. І якщо там фрукти, то звичайно свіжі або якісь сухофрукти. Якщо якийсь батончик, то зі злаками, розумієш? Тобто такий іде тиск на здорове харчування. А в нас багато мамочок зустрічалося з цим, коли вони там розказували, що має бути чорний хліб і так далі. Мамочки сидять і в мене дитина таке не їсть. А вони кажуть, а ви кладіть, а ви кладіть. А вибору немає, люди в школі голодна, так? Добре, гаразд. А якщо не знати, або, ну, от, знову ж таки, знаєш, я не знаю, як там датські мамочки, я буду знову, я нікого не хочу образити, я давай про себе і по собі сужу. Якщо там, припустимо, я, наприклад, люблю батон з вареною ковбасою, наприклад. І я кладу це в ланчбокс, і йду до школи і сідаю їсти. Мене заберуть ці їжу, чи мені лайно натякнуть на те, що, вибачте, ми тут таке не їмо, тому що в нас так не прийнято. Якісь особливості мого харчування будуть враховані, чи це просто, ну, принцип харчування в школах Данії, якого всі повинні дотримуватися, як правило? Дивися, якщо сендвіч, вже ти, ну, зробила дитині, так поставила, і то вони не заберуть, не будуть, ну, вони тобі будуть казати, що це неправильно. Але в мене були такі випадки, що я ставила якісь шоколадні кексики, знаєш, або... Ну, щось таке, так. Так, угу. Дитина любить, ну, чому б ні? Я, тим паче, переживаю, що він просто щось поїв реально. Так. І є такі, знаєш, як Milk Slice від Kinder, от щось таке, Kinder Pingui. Я ставила таке, і мені приходить дитина і постійно каже, нам не дозволено, сказали, не можна це, мені не дозволили це з'їсти. Я кажу, як не дозволили це з'їсти? А потім тут відбувається щомісячно зустрічі індивідуальні з батьками. Тут є збори загальні, але індивідуальні. Тобто ти зустрічаєшся з викладачами, і вони тобі розказують про успіхи твоєї дитини. Ну і, звичайно, що їх турбує, вони тобі розповідають. Ну, от вони мені потім і розповідали, чим моя дитина має харчуватися. Ось такі. Я, звичайно, погодилася, я розумію, що... Ну, звісно, так. Ну, але я все одно грішу і все одно ставлю йому в ланчбокс і якийсь хот-дог, якщо він у мене попросить, мама, будь ласка. Ну, звичайно, я поставлю, тому що в іншому випадку у мене просто дитина взагалі залишилась. Нічого не поїсть. Це дуже цікаво. І, ну, незвично, розумієш, певно, це правильно, але швидше за все це правильно. Ти одразу мені скажи, ти вже там знаходишся довший час. Здорова нація худих, підтягнутих, струнких людей, якщо вони вболівають за здорове харчування. Ти знаєш,
це якийсь парадокс насправді. Та ти що? Дома доганяється таке. Тут чуєш, людські фактори всюди присутні, так? Взагалі, от коли ти розумієш, коли ти просто поїхав як турист. Це одне питання. Ти побачив з однієї сторони країну. Коли ти тут живеш, ти бачиш всі недоліки. Так, вони за здорове харчування. Так, це борці за екологію, за природу і за все живе. Звичайно, і тут всіх правил дотримуються. І смітники вони всі сортовані: еко-сміття, картон окремо, скло окремо, метал окремо і універсальне сміття. Тут все сортується, тут все класно, прибирається, я нічого не кажу. Але ми були дуже сильно здивовані, і в шоці, і по нинішній день в шоці. От людина, яка палить, до прикладу, в них тут вільно пересуваються по вулиці курці, тобто люди, які палять. Це для них абсолютно нормально, в громадських місцях, будь-де, по вулиці, на зупинці, біля магазину, немає різниці. Недопалок просто кидається на вулицю. Смітників дуже мало. Я так розумію, в принципі, цього причина, чому вони кидають недопалки на вулицю, розумієш? Ну, це, звичайно, відмазка, скажімо так, але причина тягне за собою наслідок, це грубо кажучи. Якщо молодь тут страшенно дика, страшенно. Тут кажуть, найщасливіша нація у світі, данчани. Ну, я розумію, чому, тому що вони п'ють багато. Реально. Секрет дуже простий. Завжди п'єш і щасливий, розумієш? Але справді, вони вживають алкоголю, ну, мені здається, мені, на мій погляд, забагато. Здебільшого, це якісь такі напої легкого вжитку, такі, як пиво, там ще щось таке, легкі, неважкого градусу, скажімо так. Але ж це на постійній основі. Тут, якщо молодь іде кудись відпочивати, це просто кавардак. Це кожну п'ятницю, це ходять по вулицях, це крики, це співи, це ще. Плюс, я була здивована, це не тільки молодь. Тут люди старшого віку, ну не знаю, плюс 60, вони також собі це можуть дозволити. Вони також випивають, вони також ходять по вулицях, також кричать, розумієш, інколи. Я не кажу це завжди, але ну переважно там кожну п'ятницю це я можу таке зустріти, розумієш? І оці всі вживані вже продукти їхніх напоїв, бутилки і так далі, вони все це можуть просто лишати просто на вулиці. Чи розбудити. Це дивно, да? Тут ти сортуєш, а тут ти лишаєш. Це якось, ну, або вже сортує, або не сортує. Шок. Просто я в нас, насправді, в нас такого можна зустріти, я нічого не кажу, не всі ідеальні, але в нас це значно менше, ми якось до цього більш відповідально відносимося. Мені, щоб щось викинути, мене тато вчив, нема смітника, клади в кишеню, розумієш? І я так свого сина вчу, а тут людина може йти просто, не знаю, ну от тут такі є щитки на вулицях, вони стоять біля кожного будинку, такі металічні. І от якщо людина йде, от їй заважає щось з кишені, вона може просто викласти це сміття і просто залишити. Це може бути пачка від цигарок, це може, ну кажу, звичайна бутилка. І це може стояти там довго, аж потім, поки не приберуть прибиральники, розумієш? От є такі нюанси. На рахунок теж дітей, так, по догляду за дітьми, так, здорове харчування, все, діти отримують гарну освіту, медицина безкоштовна, до медицини теж повернуся, але ну, ми більше, мені здається, за дітками нашими трошки доглядаємо, в тому плані, що якщо в них дитина біжить на вулиці холодно, футболці без шапки, соплі от такі, тут просто зашмар. Брудна, це для них нормально. Тобто вони кажуть, що це щасливе дитинство. Чим брудніша дитина, тим вона щасливіша. Я нічого не кажу, тобто це все класно. Ну, але я би дитину то хоч діла, розумієш, трохи. То хоч соплі витрачуєш. Мені холодно на неї дивитися елементарно, розумієш? І кажу, тут діти можуть іти по вулиці, повзти собі на ногах, на руках. Брудно,
холодно, дощ, сніг, неважливо. Це нормально. Садочки, от мене мама каже, ми зараз теж в садочку знаходимося, в нас за такі речі, які тут інколи можна побачити, в нас би закрили садок. Просто би закрили. В нас такі вимоги, все має бути чисто, все має бути прямо ну, доведено до ідеалізму. Тут ні, тут має бути чисто, але не психічно хворо. Розумієш? Тобто тут, якщо, не знаю, ну там, діти в них бігають босі, тут всюди, до речі, в школах, в садочках вони не взуті. Але батьки, відповідно, заходять взуті, і це для них нормально. Пройтися там, де діти сидять. Ну, ти маєш на увазі, вони самі розуваються і ходять, чи всі заходять і розуваються? Всі заходять і розуваються. Ходять в шкарпетках. І в школах, і в садочках. Тобто це для них норм. В садочках теж немає ліжок. Вони тут не сплять. В них є кімнати. Така кімната, я не знаю, ну 2х2. Вона застелена матом. І якщо дитина хоче, вона може спати. Поспати. І впасти, і спати. Все. Ліжок багато немає. Багато таких дітей, скажи мені? Багато таких є? Абсолютно небагато. Моя мама скільки була, каже, що дитина може навіть на кріслі заснути, але якщо вона заснула, то вона спить. Тобто її ніхто не може собі заснути. Ну, спить, розумієш? І тим навіть, чим вони годують тут дітей, в них можуть бути хот-доги, наприклад. За здорове харчування в мене в школі, а в садочку хот-доги. Я кажу, ну чому? Що це таке? Як це може бути? Щось не сходиться. Щось трошки не сходиться там. Не сходиться. Це абсолютно, я кажу, це країна парадоксів, розумієш? І що там, наприклад, ну, по прибиранні взагалі моя мама надивилася багато чудес всякого. Хворкою іграшки не миють, скажімо так. Ні, абсолютно. Тут іграшки, мені здається, я не знаю, чи вони їх взагалі миють. Розумієш? Ну, тобто, тут це нормально, тут це не обов'язково. Чим більше дитина, вони вважають, що так виробляється імунітет, дитина більше контактує з тим краще для неї, вона не буде в подальшому хворіти. Скажу чесно, так, діти тут, люди, не так сильно хворіють, принаймні мені так здалося. Хоча був один період, коли всі абсолютно хворіли. Прям по кругу, і навіть і ми хворіли, ну не знаю, ми за місяць десь перехворіли, напевно, 4 рази. Тобто це колапс якийсь. Але вони це пояснювали тим, що це постсоматичний синдром після корони, не було звичайної хвороби, не було звичайних вірусів, і тому ось вони зараз хворіють усі. Ой, у мене щось сталося. Але в основному так, от скільки я тут знаходжуся, це був один єдиний такий ненормальний, паранормальний момент, коли всі хворіли. В більшості випадків вони не хворіють. Але я тобі скажу, і хворіти нема чого. Вертаюсь до медицини. Теж цікавий момент. Медицина абсолютно безкоштовна, це правда. Але вони тут не лікують. Ну, тобто в тому плані, що коли ти, наприклад, кажеш, в мене в дитини температура 39, і він кашляє, вони кажуть, добре, дайте жарознижуючи, і все буде нормально, не переживайте. Тобто вони тебе навіть, вони дитину не візьмуть навіть на огляд. Вони просто для того, щоб піти до лікаря, ти можеш записатися, в тебе є 15 хвилин пояснити свою причину, по якій ти звернувся. Вона на тебе подивиться, вона огляне. Ні, це все нормально. Такого, як у нас сказати, послухайте, от подивіться, от горло. Трошки пропав звук, Марічка. Чи ти мене чуєш, скажи мені, будь ласка, бо я тебе не чую зараз. Чи ти мене чуєш зараз? У мене щось телефон трошки підключив, перепрошую. Що ти казала? Так, так. Наберуть, ну, і призначають жаропонижаючі, і все? Якщо дитина кашляє, можуть навіть сказати випити 50 грам кока-коли. Помагає? Скажи мені, будь ласка. До речі, є якесь логічне пояснення цьому. Але нам не призначали, я чула це, але нам не призначали. Але так, нам казали, що в мене малого була дійсно температура дуже висока.
Але для них, вочевидь, 39,5 це нормально. Це невисока температура. Я згідна, що не треба панікувати, в цьому є, ну, звичайно, дитина хворіє, всяке буває. Але якби я б хотіла, щоб його хоч оглянули, розумієш, тому що має бути причина якась, чи не має бути, чи може це. Ну, загалом, ти мене розумієш, так? Я просто переживаю. Прекрасно розумію. А для них це ні, для них це не температура, тобто це не привід для того, щоб панікувати, щось робити, все проходить. Добре, дитина з температурою, там, з хворобою, з простудою, ну нехай з простудою, але з кашлем, з насморком, вона відвідує далі садочок і школи, чи вона залишається вдома, як у нас 10 днів, а потім ще погуляти 2 тижні для того, щоб імунітет трішечки цей. Людина, Дмитро, привіт, людина знаходиться в Данії. Марічка зараз знаходиться в Данії. Про Данію говорить. Говоримо про Данію. Тут немає такого, як довідку, принесіть довідку про своє здоров'я, чим ви хворіли. Абсолютно такого немає. І тут немає такого, що ти маєш відбути карантин якийсь. Просто якщо дитина стала себе краще почувати, ти йдеш в школу. Все. А про халяви ти прогуляти енки ставлять чи телефонують, чому у школі немає? Обов'язково. Тут дійсно дуже строго. Тобто, якщо дитина безпричинно, якщо дитина не йде в школу, ти маєш зранку обов'язково повідомити вчителя, що вона не прийде. Якщо ти цього не зробив, один раз тобі можуть не подзвонити цей день, але якщо це повториться, то тебе навіть можуть виникнути проблеми з комуною. Тобто вони до цього дуже серйозно і відповідально відносяться, по якій причині ваша дитина не відвідує школу. Навіть клуб той самий після школи, якщо у мене дитина не прийшла після школи, якщо я не встигла повідомити, вони мені також телефонують і питають, що сталося, чи все в порядку. Тобто, тобі дуже незвично було, тому що ти дуже багато моментів розповіла. Вони ніби цікаві, прикольні, і там є логіка. Воно справді цікаво, але от якби я їхала зі своєю маленькою донькою, мені би прийшлося до багатьох моментів адаптовуватися, і я би там... Чому так? Постійно би перепитувала, тому що це зовсім не так, як у нас. Я не кажу, що це неправильно, це просто інакше, зовсім інакше, знаєш? Так, вони дуже, дуже відрізняються від нас, тут все абсолютно, ну, кажу, вплоть до ментальності, розумієш, ми думаємо по-різному, ми дивимося на речі по-різному, ми існуємо, живемо по-різному, ми абсолютно різні. І я кажу, я, напевно, по нинішній день до деяких речей все ще адаптовуюся, а, мабуть, не те, що адаптовуюся, а просто не хочу сприймати, а просто не хочу, тому що, можливо, це не моє, але це правда, це неможливо, це просто не моє. Я хочу додому, це все, що я хочу. Дивно, інколи до божевілля дратує, і от такі моменти, коли все накопичується, коли ти не розумієш, чому так, коли тебе це дратує елементарно, тому що це не твоє, тобі це неприємно. Воно накопичується, і от тому, мені здається, дуже багато тут є справді людей. У нас тут є навіть певне містечко таке, де живуть тільки українці, зробила комуна спеціально з квартир, і от ми десь разом ходили на курси, десь разом пересікаємося, тобто спілкуємося. І я чую від багатьох, що справді є такі моменти депресії, пригнічення, коли тобі вже нічого не хочеться. Тобі не хочеться ні тої інтеграції, тобі не хочеться ні тої мови, тобі не хочеться абсолютно ні на роботу ту йти, і там, тут же ж також, коли ти йдеш по інтеграційній системі, тебе не просто заставляють ходити в школу мовну. Тобто це окей, мову вивчати можна, це добре. Але тебе відправляють на різні курси, практику, безкоштовну практику. Практика і курси можуть тривати від 3 тижнів до 14, щоб ти розуміла. Це довго, а як це виглядає? Тебе відправляють на якесь підприємство, це може бути ресторан, це може бути пекарня, це може бути клінінг, це може бути абсолютно будь-що. Тебе відправляють туди, це також залежить від того, що ти вмієш робити, який в тебе рівень володіння мовами і, ну, звичайно, від твоїх навичок. Але ти можеш потрапити абсолютно будь-куди. Тебе відправляють туди, і ти просто відходжуєш і робиш ту роботу, яку тобі дають, які в тебе є обов'язки, правила.
І... Безкоштовно, ти сказала. Слухай, ну, але три місяці безкоштовно. Я розумію, що практика – це, ну, добре, класно і корисно, але я перепрошую, а за які гроші жити в цей момент? А от вони тому і виділяють допомогу. Є допомога щомісяця. Ти можеш називати якісь суми? Якщо ти маєш допомогу. Я не отримую допомогу, я не знаю точно, але я знаю, що мінімальний, вони відштовхуються від мінімального прожиткового мінімуму, мінімального прожиткового, якась тавтологія. Ну, загалом, від мінімуму на життя, це, на їхню думку, це 12 тисяч крон. 12 тисяч крон, ну, скажу так, 1 тисяча – це є 5 тисяч гривень, так, щоб ми собі приблизно розуміли. Але це податків. Тобто ця сума, навіть, яку тобі дають від держави в допомогу, вона також оподатковується. А податок тут 38% від суми, яку ти отримуєш. Чи це допомога, чи це заробітна плата, неважливо. Причому, чим більша в тебе заробітна плата, тим більше... Чим більший податок? Так. Це стандартний. 38% – це є стандарт. Це доволі великий відсоток виглядає. Це дуже великий відсоток. Це так... Знаєш, якщо так, якщо ти отримуєш 6 тисяч крон заробітної плати, ну, це дуже маленька насправді плата, я просто кажу, так, щоб зрозуміти, то ти на руки отримаєш 3-400, а на наші гроші за скільки виходить? Ну, як... Наскільки можете? 1 тисяча, це є 5 тисяч крон плюс-мінус. Крон, кажу, гривень. Одна тисяча крон, це є 5 тисяч гривень. Я впала, я поняла. Ну, слухай. Заробітна плата, так, да, я не скажу, тут висока заробітна плата, по правді. Тут високий рівень життя, але тут і все дорого. Юль, тут для того, щоб зняти квартиру, тобі потрібно мати депозит в 20 тисяч крон, розумієш? Тобто, щоб тільки в'їхати в цю квартиру, плюс щомісячна плата за оренду, плюс комунальні послуги, плюс, коли ти йдеш в магазин, у нас в перший час просто очі вилітали з орбіт, тому що це настільки все дорого. Ми собі перший час взагалі дуже багато чого не могли дозволити. Давай про страхи. Якщо тобі простіше, ти можеш без сум говорити, це взагалі без проблем, тому що я хочу просто картинку змалювати. Мені, ну, я не лізу в гаманець в жодному випадку, ти мене знаєш добре, я, ну, цього не роблю. Ви приїхали з якимось... Ну, люди їдуть з тими грошима, які вони мають. Тобто, певно, у вас був якийсь запас, який в кожних людей, великий, маленький. Ви приїхали з якимись певними коштами, їхала ти, мама, сестричка і син. Це вас четверо. Це четверо людей, які повинні їсти, вчитися, жити, спати десь, так? Ви приїхали в країну, в якій ви не були раніше, і зустрілися з цими цінами, з усіма. Можливо, там не зразу з комуналкою, з усім. Зараз скажеш, чим ви з першим зіштовхнулися. До чого веду? Перший страх, як на мене, емігрантів, тих людей, які поїхали з великими заощадженнями, з маленькими, він є. Не вистачить коштів жити. Були такі думки? Ну, ти зайшла в магазин. Насправді це страшно. Я теж про це думаю. Чи стане гроші на їжу, на квартиру? Були, вплоть до того, що були, знову ж таки, навіть маніакальні якісь такі думки, тому що перший час ти без роботи, ти ніхто. Тебе звати ніяк, і ти не знаєш, що тебе чекає в майбутньому. А грошей, як виявилось, на цю країну абсолютно недостатньо. Тобто, елементарно, коли ти йдеш в магазин, ти розумієш, що сьогодні є водичку, розумієш, або ну, не знаю, наскільки? Взагалі. Ну, тобто, тут ціни дуже високі. І до того моменту, поки ми... Ми, правда, що ми отримали, напевно, через місяць ми отримали одноразову допомогу від комуни за цей час, так якби вони нам компенсували цей час, поки ми тут жили, ось скільки ми витратили і так далі, вони нам повернули ці кошти, ну і на проживання. І відповідно вони так дали на одного дорослого і на дитину, у нас так виходило, мені і мамі. То нам це також справді дуже допомогло, тому що до цього моменту ми були дуже сильно розгублені. Але єдине, що на нашому шляху дуже багато було таких
Ми всюди намагалися десь запхатися, десь кудись піти, десь, якщо там були для українців якісь не те, щоб збори, інтерактиви, там просто, ну, була Пасха, до прикладу, так, ми приходили, боже, мене слова повертали. Ти прекрасно говориш, я тобі хочу третій раз сказати комплімент твоїй прекрасній українській мові. Тобі здається так, бо ти вже думаєш, напевно, на двох мовах. Але все то гарно говориш, не переживай, все добре. Починаю говорити до своєї рідної мами на англійській, вона мені дивиться, на мене дивиться і каже, ти серйозно? Серйозно, так. А на роботі починаю на українській говорити, розумієш, просто вже, ну, справді. От ми робили писаночки, так, і ми з багатьма десь зустрічалися і комунікували, і десь там хтось десь щось підказав, там десь щось підказав, там хтось допоміг. І от справді, і багато українців тут є таких, які вже живуть там роками, 20 років, 25 років, і вони старалися також від профспілок, які в них тут є, підключати людей і допомагати нам. Тому це дуже сильно виручило на цей перший момент. Тобто навіть те, що ми були абсолютно в безгрошовому стані, але ця комунікація і ця допомога, яка була тоді, вона дуже нас підкріпила і дуже сильно нам допомогла. Тут навіть були такі моменти, коли церква, наприклад, і були певні дні, коли ти міг прийти в церкву і взяти продукти, там був певний графік, так? Також були холодильники, не знаю, як зараз, тому що ми просто перестали їздити туди, так, перестали брати ці продукти, бо знайшли роботи і, дякувати Богу, якось все влаштувалося. Але були такі холодильники, які просто стояли на вулиці, там в якомусь дворі, приватному дворі, але люди лишали якісь овочі, фрукти, продукти, і ти міг прийти в будь-який момент і взяти це. І це все на доброму слові. Тобто там просто єдина була умова, що, будь ласка, зважайте на інших, тому що ви не забираєте все одразу. А скажи мені, будь ласка, як люди дізнаються про такі місця, от люди, які приїздять і про них не знають? Є якась інтерактивна карта в інтернеті, як це в Канаді? Чи, можливо, це якісь оголошення, як, ну, люди розповідають тут в Британії, розвішуються просто? Чи на церкві оголошення в такі-то, такі-то дні за такими-то адресами там є такі-то продукти? Як люди дізнаються про це? Ну, окрім комунікації, очевидно, і такої. Ти назвала все це ізраїль. Але нас були, по-перше, зустрічі, які відбувалися в Джоб-центр, це називається, де нас інформували взагалі, що це за місто, що тут може бути, що ви можете знайти, з чим ви можете зіштовхнутися. І, відповідно, вся ця допомога також оголошувалася відразу. Нам давали навіть листи роздруковані, куди ви можете сходити. Плюс, дякувати Богу, 21 століття, інтернет працює, є Wi-Fi багато де. І вони створили групу, так і називається, «Наші в Данії» або «Наші в Рандерсі». І от в Рандерс – це іменно та група, де все про саме Рандерс, то про це місто, що тут для нас, для українців. І там також створили графік, створили карту, навіть вказували, якими автобусами можна доїхати. Якщо ви на ровері, то на то якою дорогою, якщо пішки, то я. Молодці, так. По дням адреси, локації, тобто все це було в доступі, люди ширили, це поширювали, і так, дякувати Богу, комунікація врятувала світ в цьому плані. Чому? Наскільки важко роботу знайти дорослій людині без знання датської мови? Ну, в тебе хороша англійська, а в мамочки твоєї англійська на якому рівні? Мама не володіє англійською, мама володіє декількома словами з англійської. Добре, прекрасно. Якраз давай тоді на прикладі чудово і на твоєму, і на маминому. Тому що в тебе краще англійська, в неї менше слів вона знає. Так. Наскільки швидко і легко можна знайти? Важко. Важко знайти роботу. Скажу по правді. Нам просто пощастило, можливо. Тому що ми приїхали, ми не чекали нічого. Ми не мали ще, тут потрібно отримати рожеву картку, медичну картку, жовту картку, воно тут називається, CPR-номер. Тобто це є твій номер, це як паспорт. Це номер, де про тебе знають абсолютно все. Це першим ділом ти приїздиш, і ти повинна це отримати. Ти маєш
оформити цей CPR-номер, ти маєш його мати і ти маєш його постійно носити з собою. Будь-яку, куди би ти не звернувся, чи це лікарська установа, чи ти йдеш в якусь фінансову установу, чи це будь-куди. Якщо ти називаєш свій номер, вони вже знають, хто ти. Ну і це дуже небезпечно, власне, не бажано його втрачати, бо всі гроші від тебе вкрадуть. Але що я хотіла сказати? Ми не чекали, тому що це була умова, коли ви отримали цей CPR-номер, ви можете йти готуватися на роботу, але ми не чекали. Багато хто зробив помилку, просто сиділи і чекали реально місяцями просто. І навіть не намагалися шукати роботу. Ми не сиділи, ми не чекали. Ми просто написали, зразу прийшли в інформативний центр, створили резюме, віддали його в руки консультанту в джоб-центрі і сказали, ми вже шукаємо роботу, ми вже готові йти. А підпишемо контракт пізніше, коли отримуємо ці карти. Марічка, резюме датською мовою чи англійською? Англійською. Ми робили. То ти маєш повне право зробити, звичайно, що на датській, але я скажу по правді, коли ти перекладаєш з української на датську або навпаки, це просто це якийсь театр. Це неможливо якось точ в точ перекласти, і мені здається, я получається зле так. Виходить просто неграмотно дуже. І, Може хтось не зрозуміти, що ти там написав, може ти когось образив, розумієш? Добре, скажи мені тоді ще таке: ти людина творчої професії, як я. На яку роботу ми з тобою можемо претендувати? Ну, відповідно, напевно, не на творчу, ну не на таку точно, яку ми мали тут. Або, можливо, навпаки, ти зараз кажеш, що ні, наша професія в Європі затребувана, і ми можемо робити те саме. Які твої відчуття? Тому що я коли сідаю заповнювати резюме для закордону, я розумію, що те, що я там пишу, якісь мої досягнення тут в Україні, вони всі базуються на моєму знанні української мови. І все, на чому я можу заробити гроші тут, я можу зробити, спілкуючись на українській мові. Якщо я їду в якусь іншу країну, не знаю, в Італію, в Данію, куди завгодно, в Америку, з хорошим знанням англійської, але в мене є акцент, по-любому він в мене є, тобто я вже не можу претендувати на таку ж посаду, як тут. Я так думаю, можливо, зараз ти скажеш, що я не права, можливо, це якісь в мене, знаєш, стереотипи. То скажи, як ти думаєш, тому що ну, в тебе ж професія схожа з моєю, а деякі ідентичні. Тому скажи мені, будь ласка, які в тебе були думки? Тому що я писала нещодавно резюме на англійській мові, і я так зрозуміла, що можливо Макдональдс чекає мене, а може і ні, знаєш, хто зна. Нічого там поганого немає, ну просто різниця є все ж таки в професії. Ну, дивися, звичайно, якщо говорити про англомовні країни, якщо ти володієш англійською, то тобі набагато легше буде знайти свою професію в цій країні. Якщо говорити про Данію, тут, звичайно, що першочергово від тебе вимагають володіти данською. В принципі, чому, от я просто скажу зараз два слова, мама працює саме в садочку, вона тут ні з ким не розмовляє, вона нікого не зустрічає, їй пояснила українка, яка до цього тут працювала, всі її обов'язки, які зараз виконує, від неї не вимагається знання будь-якої, в принципі, мови. Я працювала в ресторані, я працювала як хелпер, тобто я робила абсолютно різну роботу, і посудомийка, і різати овочі на кухні, і прибирати, і сервірування столів як офіціант, і видача, і подача їжі. Загалом, чесно, важко було, але за рахунок того, що я знала англійську, я з ними комунікувала. Але я таки знайшла тут свою професію. Давай про це. Тому що якщо я буду далі працювати, я тому в принципі вже і не працюю в ресторані, тому що я більше не можу. Це важка робота, так. Ти бачиш, що я хочу повертатися вже скоро вдома. Я просто вже більше не можу. Але я тебе жду. Я тебе жду, сусідушка моя, я тебе жду. Я зараз бачу, вже бачу будинок твій, жду тебе, повернешся, ой, не плакати, бо я буду теж плакати. Ой. Ну ні, ну хочеш плач, я тобі не можу забороняти, слухай. Ти знайшла свою роботу, давай прихороша. Ну, це була важка робота, ну я тобі серйозно кажу, це не всі можуть це робити. Я
знайшла, я працюю тут на радіо, ABC Радіо, працюю яким чином? Я далі радіоведуча, але я не маю так часто ефірів, як я мала, звичайно, в своєму улюбленому радіо. Я маю тільки один ефір в тиждень, це неділя вечір. Так. Я веду його англомовно. Англомовно? Так. Вони тут, бачиш, мені, є тут ще деякі ведучі також, які розмовляють англійською, і, в принципі, на вечір, я ж кажу, тут багато хто спілкується англійською, багато хто її розуміє, тому це, в принципі, припустимо в межах радіо. Якщо говорити вже про якісь телебачення, то це вже зовсім інша сфера. Але для радіо це припустимо, головне, щоб це було, ну, не забагато. Тому тільки один ефір, перепрошую, в тиждень. Але я і тому була дуже щаслива. Та це круто, тішала. Ти що? Ну. Плюс ми створили, і вони захотіли мене в цьому підтримати, я дуже хотіла це зробити. Ми створили з ними разом подкаст «Українська гутірка з Марією» для українців, які так само, як я, приїхали сюди з такими очами і не розуміли, дуже що, круто, так. Куди звертатися. Питатися, куди стукати, розумієш? Я знаю це відчуття, це відчуття загубленості і абсолютної безсильності. І мені дуже хотілося, щоб люди, які сюди приїздили, вимушено, щоб вони хоча б трішечки відчували себе не так безнадійно, трішечки відчували себе впевненіше. І знали якісь напрямки, куди можна звернутися, що можна зробити. Тому ми створили подкаст цей, і я до сих пір його веду. Правда, чесно зізнаюся, на даний момент тем зараз стає поки що менше і менше, тому що я абсолютно все, що хотіла розібрати, я, знаєш, так вкинула, розібрала туди, і як шукати роботу з паперами, якісь офіційні моменти, формальні моменти. Тобто абсолютно все ми розібрали, і зараз я вже розумію, що я вже більш мушу детальніше підбирати теми, тобто це вже зараз може бути навіть акцент більше на психологічне здоров'я, на стан, як ми себе відчуваємо, тому що зараз, спілкуючись зі своїми побратимами, зі своїми рідними українцями, я зіштовхнулася з тою проблемою, що справді ми всі знаходимося зараз під тиском. І нам всім дуже важко. Тут незалежно, хто як що думає, нікому тут не легко. Ось, тому цей подкаст був створений для такої, знаєш, теплої і цілеспрямованої допомоги. Ну і розкажи, що він був номінований, розкажи, чи від тебе це почало, розкажи, похвастися. Я, чесно, я не очікувала. Так, була номінація на Audioprix, це дуже престижна номінація тут в Данії, це як немов Оскар. І мені коли повідомили, то вони мені тут, розумієш, вони мені тут подарунок, сертифікати, тут застілля накривали, тобто це для них дуже серйозно і дуже... Я коли почала в це все вникати, я коли почала розуміти, що це, для чого це робиться, я зрозуміла, чому вони так відреагували. Але так, була номінація з 600 подкастів, які подавали заявки на номінацію, тільки 3 подкасти були номіновані. І мій один... Ти розумієш, скільки ти зробила? Менше, ніж за рік. В абсолютно чужій країні, де ти ніколи не була. Ти сама розумієш, скільки ти зробила? До хрена! До фіга! Ти приїхала з родиною, тебе не підтримував, ну, типа, дядя, який з чемоданом грошей. Ну, я не знаю, як там прийнято. Ну, хочеться, щоб хтось підтримував. Не обов'язково дядя з чемоданом грошей. Ну, ти приїхала сама з мамою, мама теж жінка, з сестричкою молодшою, з сином, який в початковій школі вчиться, в незнайому країну. В нікуди просто. Розумієш? І крок за кроком, і ти між іншим перша людина, я хочу спеціально на цьому акцентувати увагу. Не плач, бо я буду плакати зараз теж з тобою. Мені зараз в секунду просто. Ні, ну хочеш плач? Ти перша людина, яка сказала, я працювала помічником, я мила посуд, я прибирала. Ніхто про це не говорить. Я розумію людей. Я розумію, тому що тут вони займалися іншим. Знаєш,
і в кожному голові є якесь своє. Ну, оце от робота мені підходить, ця робота мені не підходить. Або ця робота мені підходить короткотерміново, потім я претендую на якусь іншу роботу. Або є дуже багато людей, ми нікого не засуджуємо, я просто кажу по факту, які не йдуть на роботу мити посуд, прибирати, ну, доглядати з кимось, в школи, в садочок не йдуть, тому що вони шукають якусь свою роботу, вони мають на це право, але вони втрачають місяць, два, три, чотири, п'ять, і це по-різному закінчується. Це їх життя, вони мають на це право, ще раз наголошую на цьому. Ти пішла зразу шукати роботу, ти не цуралася ніякої роботи, ти тут була, супер, не була, ти і є, супер успішна радіоведуча, ти дуже круто співаєш. Ваш бенд знають. Я не знаю, чи є зараз якась заміна, альтернатива. Думаю, що ні. Розумієш? Ну, тобто, це не те, чим ти займалася тут. І я не думаю, що це дуже, ну, для тебе було легко. Тому що це морально непросто. Непросто. Адаптація – це завжди складно. Ти йдеш на радіо в країні, де говорять на датській мові. Я не знаю, як в тебе англійська, ну, судячи з усього високого рівня. Ти йдеш зі своєю англійською мовою, пропонуєш, думаєш, я не потяну, або там мене не візьмуть. Як люди думають в Україні, коли йдуть на українську радіостанцію, ти йдеш в Данії з англійською мовою, тебе беруть, ти ведеш програму, пропонуєш підкаст, беруть твій підкаст, і він номінований із 600. Один, три ти казала, да, були? І він номінований. Із 600. Ти менше року там, ти розумієш, скільки ти всього зробила? Яка це коли умничка. Ти так говорити, то я починаю задумуватися. Але насправді це, розумієш, це все відбувалося дуже природньо. Це не відбувалося так, що ось я собі поклала мету, я до неї йшла. Ні, ми сюди приїхали, у нас було безвихід. Ми мусили працювати. Ми мусили працювати в таких умовах, в яких ми працювали. І тому що потрібно було за щось жити. В мене сім'я, в мене дитина, розумієш? Ні, мені не приходилося перебирати харчами. Так, я працювала, я виконувала дуже брудну роботу. І я цього не цураюся, тому що всі ми люди. В мене є руки, ноги, чому б ні? Є в тебе можливість працювати на кращих умовах? Звичайно, та я би обрала кращу мову, але поки що не було. І, до речі, момент з англійською. Я, приїхавши сюди, не мала достатньої практики в спілкуванні англійською. Тобто, і я завжди, мені було якось і соромно, і... але також життя заставило. Тобто, ти йдеш в магазин, тобі щось потрібно спитати, ти спілкуєшся англійською, тобі потрібно спитати дорогу, тобі потрібно прийти до лікаря, тобі потрібно... І воно все поступово. З людьми ти спілкуєшся. Я знову ж таки пішла в ресторан працювати, мені потрібно було комунікувати. Я багато слів звідти також дізналася. Я не кажу, що у мене зразу було... І я не скажу, що у мене прям well done, розумієш, англійська зараз. Ні, звичайно, є свої нюанси. Я багато чого забуваю, багато чого не пам'ятаю, але я можу пояснити, потім мені підкажуть, я згадаю слово, і ми далі продовжуємо розмову. Тобто, але якщо ти постійно будеш думати, я не знаю, воно так не працює. Так, я не знаю, але я навчуся. Так працює життя. Я не знаю, але я навчуся. І я так і зробила. Я навчилася. Я не кажу, що я все прям знала, приїхала сюди. У мене мама багато чого. Зараз у мене мама також супер молодець. Вона теж... Скажімо так, знаєш, ми далеко незвичні до такого життя, яке ми тут маємо. Тобто це далеко, далеко від того, що ми мали вдома. Але також для неї це був шок, тим паче не знати взагалі англійською. Зараз мама вже трошки і данською спілкується, і вже багато чого розуміє. І теж не побоялася, тому що багато людей просто... Та як я буду? Та що я буду робити? Ні, вона не побоялася, вона прийшла сюди, їй все пояснили, і по нинішній день вона тут, і все добре. Тому що ви умнічки, дівчонки, ви умнічки. Дякую. Ну, серйозно. Ні, ну я абсолютно щиро, тому що це страшно дуже, ну і це важко. І знаєш, коли починається сумніви... Я перепрошую, чому я робила подкаст, я теж хотіла якраз сказати людям, що не бійтеся, просто не бійтеся, тому що поки ви боїтеся, цей час іде, а краще не стає, і просто ти ще більше себе плутаєш в ту депресію, ти ще більше починаєш відчувати себе пригніченим через те, що ти не можеш знайти те, що ти хочеш, і ти не отримаєш зараз те, що ти можеш отримати. Ти просто в постійній павутині знаходишся, в постійному, справді, в такому колапсі депресивному. Це зовсім не здорово. Якщо ти щось робиш, ти починаєш щось робити, однозначно рішення до тебе прийде.
просто почни щось робити. Нехай це буде не з першого разу те, що ти хочеш, нехай це не буде те, що тобі подобається, але якщо ти будеш робити, можливо, воно прийде до тебе. А будеш сидіти чекати, ти з розуму зійдеш. І це велика помилка, мені здається, просто сидіти і чекати чогось краще. Я дуже тобою пишаюся. Я дивлюся на тебе, посміхаюся, ти серйозні речі говориш. Я думаю просто про те, що я тобою пишаюся. Зараз я буду радіти вже. Не перебуваю, чого я прийшла. Слухай, знаєш, що ти мені скажи? Скажи мені, так, все вірно, треба робити. А знаєш, ну прикол в чому? Ми всі знаємо, що треба робити. Ну ми це знаємо, що треба робити, треба от не відкладатися, треба не зупинятися. Я можу такі зараз прочитати лекції, але знаєш, знати це, говорити і зробити, це трошки ну інакше. Тому що коли з'являються страхи, а коли з'являються сумніви, а коли ще з'являється якась невпевненість в собі, яка підкріплюється тим, що ти там в незвичному для себе становищі, ти не вдома, ти не знаєш, що завтра, воно трошки збиває з пантелику, а може й сильно збиває з пантелику. От, саме тому, бачиш, а я цей, а я, та, мамочка, та мамі привіт великий. Мама, тобі привіт передаю. В мене просто вже час трошки підтискає, і мама мені каже, ти десь яка година, нам вже треба зачиняти садочок. То я вас буду відпускати. Давай не про кінець скажемо, я, по-перше, тебе люблю, чекаю. Тут півколективу нашого нас тобі дивилися, вже слухало. Так, ми тебе чекаємо дуже, не забуваємо в жодному випадку. Давай ще так коротенько, ну ти вже в принципі сказала, просто підсумуємо. Твоя порада людям, які в принципі будуть ще десь їхати, або можливо зараз знаходяться от в сумнівах їхати, не їхати. Чим надихнутися, що треба собі сказати, яку тримати в голові установку для того, щоб зробити це? Ну от якось так. Якщо ви вирішили їхати, якщо справді відчуваєте, що це правильне рішення, не слухайте нікого. Не слухайте, що кажуть люди, ти покинеш нас тут на призволяще, ти кинеш свою країну. Ні, в кожного є своє поняття страху, в кожного є відповідний поріг страху, в кожного є. Я спочатку теж так думала, ти знаєш, я дуже себе засуджувала за це. Мені було дуже погано, що я тут. І як я буду жити далі, що я буду робити, я не можу допомогти, але ні. Якщо ти тут, ти в безпеці, твої діти в безпеці, і тим чином, що ти здоровий і в безпеці, ти також можеш знайти шляхи, як допомогти тим, хто зараз потребує цю допомогу. У своїй країні, я говорю зараз про свою країну, тому що Україна потребує допомоги. Ти можеш це робити тим, що ти тут заробляєш гроші, правда? Будьте обережними, тому що все тут податками, я так, знаєш, з таким натяком це скажу, щоб просто це все було не відкрито. Всі ми знаємо, як це все працює, але ти завжди знайдеш шляхи, як допомогти. Якщо ви відчуваєте, що це правильне рішення, обов'язково це робіть. І коли ви їдете в країну, якщо ви не знаєте конкретно, що вас чекає, якщо у вас немає родини, яка вас чекає, якщо у вас немає друзів, повірте, ви зіштовхнетеся з страшним відчуттям страху, страшним відчуттям безсильності, тому що це те, що ми відчували. Але воно не має стати на перепоні того, що безпека, вона має бути все ж таки на першому місці, правильно? Якщо ви вже прийняли рішення, готуйтеся до того, так буде страшно і буде важко. Буде важко, я не хочу зараз всім розповідати казочки, ні-ні-ні, все так класно, ні. Але якщо ви прийняли таке рішення, робіть, йдіть до кінця. Буде страшно, буде важко. Але завжди знаходяться правильні люди на шляху, завжди знайдуться якісь інші погляди на ту чи іншу ситуацію. Завжди знайдеться рішення тої чи іншої проблеми. Навіть мені здається, що коли ти потрапляєш в таку ситуацію, ти зовсім по-іншому починаєш думати. Ти зовсім по-іншому. Тобто тебе життя спонукає до того, щоб ти мислив інакше, щоб ти думав інакше і діяв інакше. І якщо ти, саме основне, просто не закривайтеся. Не закривайте
це в собі, не сидіть, не депресуйте. Не... Ви можете це робити. Звичайно, ніхто вас від цього не забирає. Ми всі різні люди, ми всі по-іншому сприймаємо проблеми. Це правильно. Я сама плакала, я сама депресувала і скажу так, валялася на підлозі, було різне. Ви маєте це право робити. Просто пройдіть цей етап і почніть щось робити. Тому що коли ви щось почнете робити, я вам гарантую, рішення обов'язково прийдуть. І проблеми вже не будуть здаватися такими страшними, як вони були першочергово. Вони завжди будуть присутні. Але якщо ви будете щось робити, однозначно буде просто навіть легше, легше сприйняття, легше буде жити в цьому плані. І взагалі, кажу завжди, я трошки розхвилювалася на емоції. Все гарно. Ти сказала основне, не закриватися, так. Спілкуватися і, я кажу, і починати щось робити. Найважчі кроки перші. І багато хто ніколи до цього моменту, до початку війни, не починав життя заново з нуля. Ну, багато хто уже, ну не те, що в готових родинах виріс, але виріс, ну народився тут є будинок, квартира, сім'я, родина. Ну, одним словом, мало хто до війни починав життя, ну, в нашому з тобою віці, з нуля. Так? Ну, ми жили в родинах. Ось, починати життя з нуля дуже важко. І, ну, кажуть, що чим людина старша, тим важче. Кажуть, дітям легше. Хоча там так само в них є свої нюанси, своя адаптація і купа своїх думок, і вони не завжди ними діляться. Важко всім. Але найголовніше, що це реально. Треба просто почати це робити. Добре, що ти сказала, що це непросто, тому що це непросто. Краще бути готовим, напевно, і почитати більше інформації, і розуміти, що це можливо, аніж мати рожеві окуляри, приїхати на вокзал і чекати, поки тебе заберуть на руках, ну, принесуть і подадуть, тому що навряд чи це станеться, і тоді вже буде розчарування. Краще бути готовим. Ти знаєш, він не без добрих людей, звичайно, що, ну, але... Треба просто бути реалістом і сприймати життя таким, яким воно є на даний момент. І розуміти, що більшість все ж таки залежить від тебе. Що ти робиш? Це велика сила брати відповідальність за своє життя. І це, ну, напевно, мені хочеться вірити, що це всім дано. Ну, розумієш, просто це важко. І не всім, напевно, ну, хочеться. Але бувають моменти, особливо зараз, коли нема більше варіантів, приходиться це робити. І дуже круто, що і ти своїм прикладом не в останню чергу показуєш, що все реально. Ти велика умнічка. Я тебе дуже люблю. І ми обов'язково... Дякую. Ні, за що? Я з тобою говорю, розумієш, я констатую те, що ти говориш. По факту. Ми тебе любимо, чекаємо. І знаєш, що ти і не в нашому серці. Знаєш, ти з нами завжди. Ти є. І ти з вами. Звісно. Серцем і душею, я завжди з вами, я вже кажу, я вже, мені вже сни сняться, оце 10 місяців, розумієш, що я кожен день повертаюся додому, і моя мама також постійно, ми про це говоримо, скільки часу, що коли цей день нарешті настане, я не знаю, це буде найщасливіший день, напевно, в моєму житті. Все буде добре. Я пам'ятаю, що от я згадувала, я вже тебе відпускаю, я згадувала якраз, от ще перед тим, як ми з тобою списалися, я згадувала день, коли ми з тобою розмовляли якраз, коли ти мала їхати, і ми з тобою розмовляли, і я дуже згадувала, ну, цей день і день, коли ми з тобою на перезмінках спілкувалися, пам'ятаєш? Затримувалися, забалакувалися, завжди було про що поговорити. І я дуже пам'ятаю, в мене дуже хрінова пам'ять, це правда, але я пам'ятаю на рівні доторків, от на рівні обійм я пам'ятаю, знаєш, ну, от тепло, от Ксюшка, тепла людина, Ксюшка пише, дякую вам, дівчата, Марічко скучила. І тебе, я пам'ятаю на рівні доторків, знаєш, я пам'ятаю, що ми спілкувалися гарно, тепло, ми обіймалися, ми спілкувалися про дітей, про родину, і це відчуття, ну, от тебе немає майже рік, я його пам'ятаю дуже добре, знаєш, і це класно. Це значить, ти теж його маєш пам'ятати, і вони ще будуть зі всі емоції, я ще тебе можу. Обійму дуже сильно, і ще раз по цьому. Мамі велике вітання, ми ж знайомі з мамочкою твоєю. І сестрі, і синочку, ти велика умнічка, і тобі однозначно є, і чим ділитися, і собою пишатися теж. Тому тобі гарної вже ночі, та ви маєте зараз те, тебе має відпускати вже. Гарної ночі, до зустрічі. Любимо, цінуємо і завжди з тобою. Дякую тобі за твою розповідь і за те, що ти поділилася. Дякую тобі.
цей ефір, це було просто неймовірно, кажу, неначе трошечки додому повернулася, знаєш, з рідними людьми поспілкуватися, це завжди приємно. Але єдине, що хочу сказати, що насправді нам завжди є чим пишатися усім, тому що кожен з нас зараз робить або маленькі, або великі, незалежно які, але кроки, дуже важливо. Саме основне пам'ятати про це, ніколи от недооцінювати себе, це дуже погана якість. Не робіть. Це правда, так. Будемо з цим боротися. Люблю тебе, до зустрічі, і до обов'язкової зустрічі і віртуальної, і реальної. І тут на кухні ще посидимо. Тут є багато місця біля мене. Домовилися? Дякую, сонечко. Люблю тебе, обіймаю. І всі, хто був з нами, дякую, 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 що слухали. Сподіваюся, що корисно щось почули. Обов'язково. Було-було. Я зберігаю ефір. Відпускаю тебе до нових зустрічей. Доброї, спокійної ночі. Дякую. Навзаєм. Па-па. Па-па.